Велика гра триває вже 8-й тиждень поспіль. Кожен день у дитячій літній школі розвитку організатори намагаються зробити незабутнім. Для розвитку дітей організовуються різні змагання, як теренові змаги, так кожного дня організовуються якісь екскурсії, водять в кінотеатр, в музеї, організовуються також по точкам, переходять кожного дня, наприклад, як бойовий гопак, потім скраклі, стрільба з лука, арбалет. За 7 днів перебування у літньому таборі учням уже є чим похвалитися. Навчилася трошки красивіше малювати, лазити по лінії перешкод, стрільбу здавала. Навчилася багато чого нового і такого, бути доброю, бути вічливою. Я навчилася завжди допомагати кожному, що потрібно не залишати в біді людину, треба допомагати. Тут у нас різні ігри проходяться, вихованість. Тут нас, ми кожен день співаємо пісні табору, пласту. Мені це дуже-дуже подобається. Навіть спортивніше стала і навчилася багато там стріляти, попадати з лука всередину. Щотижня для вихованців влаштовують катання на човнах. З піснями дітвора вирушає у своє перше плавання. За висловальників, самі ж учасники великої гри. Їм допомагають досвідчені підкорювачі дніпровських широт, юні моряки з одноіменного черкаського клубу. Для гостей влаштовують майстер-клас. Дітвора, чим душ налягає на весла, розпочинаються шлюпкові перегони. Хто не встиг утекти від переслідування, того обіллють. Після півгодинної мандрівки з співанками та гарним настроєм учасники великої гри швартують шлюпки. Не новачок у цій справі Наталя. Я вже другий раз була там. Другий раз я також сиділа на середніх веслах. Спочатку було дуже важко, але потім, коли нам розповіли все, що за чим і куди його повертати, мені дуже сподобалось, трохи важкувато. Мені сподобалося те, як ми обливалися водою, ще те, що ми сиділи, дуже-дуже швидко пливли, мені все сподобалося сьогодні. Мені сподобалося тим, що ми сьогодні взагалі з'їздили на цю екскурсію. Дуже шкода, що ми не купалися, але нашим виховникам і підвиховникам подарували хлопчики лілії. Це дуже було романтично, мені це дуже сподобалося. Ольга Скорик, Олександр Царенко, Віка новини.